Марія служить в одному з підрозділів Нацгвардії України. У позаслужбовий час шиє українські стяги. Жінка каже, має освіту кравчині. Ці прапори, розповідає нацгвардійка, віддає колегам, які виїжджають на завдання. В домашніх умовах часто дітям бували всякі цікаві деталі, пошивали. І з початку повноштабної війни хотілося хоч якось допомогти, бути корисним своєму підрозділу, підтримати дух, бойовий дух своїх побратимів. Це відео надіслали військові, які отримали прапор, що пошила Марія. Ці прапори є важливими не тільки для наших бійців, це для кожної нашої людини, для кожного українця. Адже це наш символ, це наша воля, це те, за що ми боремося, за нашу єдність. От як з'єднаний жовтий і синій колір, це з'єднані ми. Від початку повномасштабної війни жінка пошила 25 стягів. Марія каже, на один витрачає від 3 до 12 годин, залежно від розміру. Пошиття прапорів зараз йде в перерві між навчанням і заняттями, адже нам потрібно постійно бути в бойовій готовності, ми ж не знаємо, що нас очікує завтра. Марія розповідає, на одному з прапорів, які пошила, написала побажання військовим. Каже, зараз цей прапор особливий для неї, адже з хлопцями, яким його передала, немає зв'язку. Він є зі смайликом таким і з підписом, з побажанням скоріше повернутися. Це був для друга дитинства, який також попав в наш підрозділ, і вони поїхали на цю небезпечну зону, на війну. Тканину для пошиття надають волонтери, розповідає нацгвардійка. На завтра, якщо у вас буде можливість, дуже буду вам вдячна, потрібно 3 метри синьої і 3 метри жовтої тканини. Так, дякую вам, чекаю. Марія каже, вірить, якщо об'єднатися, можна здолати ворога. Кожен з нас своїми такими маленькими внесками намагається приблизити перемогу над російським окупантом. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.